Сьогодні Кременчук у жалобі. В останню путь провели хороброго та вірного своїй справі воїна Євгенія Отрешка. На війні чоловік проявив себе як справжній герой. Минулого року проходив навчання на Рівненщині, а згодом його було направлено до взводу морської піхоти. Його командир та побратим відмітив, що для його дружини на війні Євгеній був справжнім талісманом. Завжди, коли навіть дружина дзвонила чи зображення, він як талісман був. Сперва ж захищав, я не скажу йому де, це був Донецький рубіж, коли відбивали Київ, Харків, Херсон. Ми тримали в рубіжі Донецького лінії фронту від Мар'їнки до Одеси повністю. Проте, на жаль, серце Євгенія зупинилось 9 грудня під час мінометного обстрілу на Херсонському напрямку. Загинув 9 грудня 2023 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенітету та територіальної цілісності, відданий військовій присязі та українському народу, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. У воїна лишилась цивільна дружина. Поховали Євгенія на Свіштовському кладовищі поруч з іншими героями України. Вічна пам'ять та слава. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.